З нами на зв'язку Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора Ради зовнішньої політики «Українська призма». Вітаю, пане Сергію. Доброго здоров'я, зичу. Добрий день. Ми спілкувалися з директором Кишинівського центру аналізу та прогнозування Сергієм Монастирлі, і він ось зазначив, що у відносинах Києва і Кишинева, ну, не тільки справа Чауса, як то кажуть, трішки гальмує перемовні і процеси, ну, і загалом відносини. Згадав він і про Придністров'я, згадав і про контрабанду. Власне, як ви бачите, наскільки ось дійсно президент Зеленський, Майя Санду, офіційний Кишинів і Київ все-таки в добросусідських відносинах перебувають, і чи можемо ми говорити про те, що ось та сама історія з Чаусом, вона вже закінчена, ну, і не стане якимось предметом для таких обурень Кишинева до Києва? Прошу. Коментуючи відносини України з Молдовою, я завжди наголошую на двох треках. На європейському треці і на двосторонньому треці. Якщо говорити про відносини в контексті європейської інтеграції, то, вочевидь, наші країни плюс Грузія формують тріо держав, що підписали угоду про асоціацію. І тут у нас є дуже широке поле для співпраці, для того, щоб говорити трьома голосами одні і ті самі меседжі і доносити їх до Берліну і Європейського Союзу, і Брюсселю. Якщо ж говорити про двосторонній трек, то він насправді є непростим, і це не вина Зеленського чи Санду. Ми маємо купу задавнених проблем. Це і питання Дністра, українських енергопроєктів та екологічних засторог, які доносить до нас Республіка Молдова. Це і справді питання придністровської ділянки українсько-молдовського кордону і встановлення там спільного прикордонного контролю, що Придністров'ям розцінюється як загроза блокади. Ну і, звісно, з останніх це питання Чауса. Однак, я думаю, що європейський трек все ж переважає, і ми просто приречені на пошук компромісів. А задавнені питання можуть лишатися невирішеними і далі, якщо жодна зі сторін не зможе піти на компроміси. І це не буде якоюсь особливою новиною, тому що і за попередніх президентів ці питання лишалися невирішеними. Важливо, мені здається, я перепрошую, важливо дуже, мені здається, що президент зустрінеться з Йоханнісом у Молдові. Тому що діалог румунського і українського президента тривалий час був заморожений через наш закон про освіту. І ця зустріч, мені здається, теж дуже важлива. Ось, що я якраз хотів запитати про двосторонні зустрічі. Чим може завершитися ця зустріч? Ну, якщо ми беремо формат, це ж не офіційний візит президента України, наприклад, в Румунію і двосторонні перемови. Ну, фактично, це двостороння зустріч на території іншої країни, Молдови, та ще й за умов, ну, такого урочистого святкування 30-річчя незалежності. Наскільки тут може бути ця зустріч, ну, конструктивною? Чи це радше буде, ну, просто, можливо, привітання, висловлення якихось позицій і так далі? На перший погляд, це зустріч суто протокольна, так. От. Але беручи до уваги, що навіть суто протокольних зустрічей нам дуже бракувало, беручи до уваги, що вона буде, в принципі, в умовах святкування Дня Незалежності Молдови, а і Україна, і Румунія підтримують незалежність Молдови і мають спільну позицію щодо президента Санду. І я думаю, що це дуже гарна нагода, щонайменше обмінятися повторними запрошеннями для візитів і окреслити поле для переговорів між Україною, між Києвом та Бухарестом. Якщо ми говоримо про ще й безпосередньо перемови з Молдовою, то про що ми можемо говорити нині? Зараз, коли Санду здобула більшість у парламенті, значну більшість, фактично монобільшість, і сформувала уряд, вона може більшою мірою говорити про втілення тих ініціатив, які були озвучені під час її візиту в якості обраного президента до України, її першого закордонного візиту. Ми можемо говорити про, нарешті, повноцінний запуск президентської ради Україна-Молдова. Ми можемо говорити про перспективу втілення інфраструктурних проєктів. Раніше ці проєкти могли блокувати представники уряду соціалістичної партії. І я думаю, що так чи інакше постане питання безпеки і питання екології і питання уже згаданого мною відтинку українсько-молдовського кордону на його придністровську частину. Анджей Дуда вже вдруге, менше ніж за тиждень, побуває на урочистостях на святкуванні 30-ї річниці і в Україні був, тепер поїхав в Молдову з президентом Польщі. У нас теж можуть бути перемови, чи, ну, все-таки це треба зовсім інші майданчики, формати і польсько-українські відносини обговорювати не на святкуваннях річниці незалежності Молдови?
Я не думаю, що у президентів за тиждень могла виникнути якась нагальна потреба для додаткових розмов. Варто звернути увагу на інше. Візит Дуди до Молдови свідчить про те, що Польща дедалі більше демонструє свій інтерес і регіональне лідерство. Польща налагодила доволі тісну співпрацю з Румунією в рамках Бухарестської дев'ятки, в рамках Міжмор'я. Румунія, вочевидь, буде проштовхувати інтереси Молдови у цих об'єднаннях, і візит Дуди свідчить про те, що Польща готова дослухатись до Румунії, і відтак молдовсько-польські відносини мають нову сторінку і нові перспективи. Пане Сергію, дякую за коментарі. Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на зв'язку. Ну, здавалося.